Кожен день ми зустрічаємо масу людей. На вулиці, в транспорті, магазині. Проте ми нічого не знаємо, хто знаходиться навколо нас. Художники зі світовим ім'ям, музиканти, які виступають на європейських майданчиках, заслужені вчителі, талановиті лікарі. Кожен з них унікальний у своїй професії. Яскраві особистості та цікаві факти. Ми спробуємо зазирнути в душу і дізнатися про потаємне. Сьогодні ми заглянемо за куліси і побачимо робочий куточок майстра. Вітаю! На часі програма «Актуальне інтерв'ю», а отже, ми продовжуємо знайомити вас з непересічними людьми, які так чи інакше пов'язані з приірпінням. Ім'я дідуся нашого сьогоднішнього гостя носить одна із центральних вулиць міста. До речі, на ній і мешкає його не менш знаменита мама. Та і сам наш сьогоднішній герой дуже часто приїздить до Ірпеня і нещодавно тут презентував свій новий роман «Характерник». Рада представити вам лікаря і письменника Антона Попова. Антоне Володимировичу, за традицією нашої програми, ми, як правило, розпочинаємо з дитинства. Що ви пригадуєте з ваших дитячих років, яким було ваше дитинство, ким ви мріяли стати лікарем, письменником, а можливо, кимсь іншим? Це як Антуан де Сент-Екзюпері, ви розумієте? Сказав, що всі ми з дитинства походимо, так? Всі ми родом з дитинства. Якщо читали цю книжку «Маленького принца», це так і є. Я теж з дитинства. А дитинство було таким. Найголовніше – це була сміттєвоз і смітники. Бо народився я в Києві, у нас був маленьке подвір'я, на якому було здоровезний смітник. І кожного ранку, десь о 6-й, о 5-й, о 6-й годині приїжджала сміттєва машина, вантажилася. І якщо я, скажімо так, забарився і не спостерігав, то день був втрачений. А дівчаткам, які були старші за мене, я пропонував працювати на цій машині. Вони відмовили, на жаль. Я досі ображений, не знаю, як склалася їх доля, але було це перший випадок, коли жінки мені відмовили. Своє дитинство в Ірпені ви пам'ятаєте чи приїздили сюди? Дідусь дуже любив це місто. Кожного, не знаю скільки разів, декілька разів на тиждень приїжджав, обов'язково на вихідні. І, звісно, я пам'ятаю себе тут маленьким. Не кожного дня, але почав я вчитися в Києві в школі, а з 8 класу вже вчився в Ірпіні. Так що я ірпінчанин по часті і пам'ятаю, і з вдячністю, і, скажімо так, подорожі через ліс я йшов до електрички, їхав до Києва. В тому була своя романтика. І почав вчитися в медичному інституті, тоді зараз університет. Теж я мандрував, кожного дня їздив електричками, шагав по цих шпалах, які пахнуть смальтою таким, знаєте, ворони там літали. Це цікаво взагалі. Згодом писав про це вірші. Як змінилося місто за ці роки в позитивному чи негативному ключі? Перетворення великі. Художнє чи не художнє, я не буду сперечатися. Але зроблено багато – площі, парки, тобто Ірпінь вражає. Особливо з тим радянським часом, коли, знаєте, цього все не було, все було занедбано. Тобто це все-таки, на мою думку, зміни найкраще. А на те, що мені не подобається, як мені, тому що я ж все ж таки багато років тут. Ірпінь – це було курортне містечко, розумієте, це було інше повітря. Зараз, життя змінилося. Я не вважаю, що хтось тут злодій, а хтось винний в тому, що Ірпінь так перетворений. Але все ж таки новобудови, ці свічки, як вам сказати, того міста, де я був тоді, його майже вже не лишилося. Розкажіть, будь ласка, яким ви пам'ятаєте свого дідуся і які риси характеру, можливо, звички ви перейняли в нього? Дід, мабуть, найбільше мій вчитель, тому що він насправді ніколи нічому не вчив. Люди страждають зараз, завжди вони страждали на це, бажанням покращити життя інших, хоча вони цього не хочуть. Ми ж знаємо краще, як тобі жити, як тобі там робити цього. В нього цього не було. Він ніколи не давав таких категоричних порад. Ніколи. Він відповідав, розказував історію свого життя. Все. І, знаєте, великий оптимізм, тому що, пройшов багато, і багато хвороб було, і поневірянь, і знущань, і голод. Тобто життя, насправді, не також було таке радісне.
Ну, хотілося б прожити таке життя. Дідусь був щасливий. Ну, мабуть, не завжди, бо потрапляв в різні ситуації, в різні історії. Але ж переважно він якось генерував собі це щастя. Розумієте? Я думаю, цьому варто навчитися. Просто багато людей нещасливих. Хто знайомив вас з гомеопатією? Теж дідусь чи мама? Вони, скоріше, вчили не тільки знанням, а, скажімо, як це робити взагалі. Підходи, так? Підход, так. Тому що знання, по щастю, зараз і вже коли я починав, з'явилися перші книжки. Тому що коли починав дідусь, і він підкреслював, що гомеопатія, не треба її відокремлювати від медицини. Це частина медицини, і займатися мають люди, які мають медичну освіту, які розуміються на хворобах, які розуміються на діагностиці, які знають, де треба оперувати, а де треба лікувати хімічними препаратами, антибіотиками. Тобто нема протиріччя. Але деякі, а коли все ж таки застосовувати гомеопатію, це найкраще. Бо в нас зараз таке розмежування. Або ми кажемо, що гомеопатія не потрібна, це шарлатанство, це щось таке навіювання, або звісно що. Або кажемо, що наша там офіційна медицина, це погано, це геноцид. Тобто ну, немає якоїсь збалансованої точки зору, на жаль. Таке протиріччя в суспільстві. В нього це не було. Він завжди казав, медицина єдина. Коли кажуть, що гомеопатія навіювання, і це не наука, і таке інше, я просто хочу показати, скільки книжок. Це 10-томник Герінга «The Acute Symptoms of Amateur Medica». Це практично показання для застосування гомеопатії в клініці. От бачите, 10 томів про що? Про навіювання. Ну, може це марення, але тоді знаєте, яке продуктивне марення, як психіатри кажуть. Чи були сумніви з вибором майбутньої професії, чи відразу все вирішили за вас, вирішили, що ви будете саме лікарем і потім пов'яжете своє життя з гомеопатією? Справа в тому, що батьки справді не тисли на мене. Я їм дуже за це вдячний, тому що ну, це маленька в нас династія Попових. Так утворилося, тому що дідусь по материнській лінії через маму. І начебто я вже був приречений. Але я певний час, скажімо, вагався. 7 років я служив у театрі, був актором. Самодіяльний театр, але дуже такий міцний, і багато хто пішов, просто подався в актори, професійні актори. В мене була така можливість, я вирішив, що ця професія небезпечна. Тому, нікому нічого не кажучи, я брав велосипед, їхав до Києва і подав документи в медичний інститут. І, слава Богу, вступив спокійно. І тільки після того сказав батькам. З чого почалася ваша лікарська практика, де вона проходила, і як потім ви все ж таки вирішили займатися гомеопатією, а не практикувати як гінеколог? Я 10 років відпрацював акушерство гінекології. Мені дуже подобалося, тому що знаєте, що це таке, коли народжується дитинка. Тобто навіть важко передати. Господь Бог там присутній. І коли ти при цьому, ти відчуваєш, що там життя народжується, воно при тобі. Тобто таке диво, при всьому тому, що професія дуже важка, дуже така відповідальна, ну, до неї ставлення теж таке. Але я не жалкую, тому що я багато навчився, я відчув, що таке життя. Думаю, що переважна більшість лікарів – віруючі люди, тому що розумієте, лікар підходить до того, що є життя, що є смерть, що є хвороба, що є страждання. І деякі речі без Бога не вирішуються. Є пацієнти, які врятувалися. Я ж багато 10 років ставив операційного стола. Я скажу, що іноді ти безсилий. От. І тоді ти пошепки звертаєшся, допоможи Боже, тому що ну, ти зробив все, що можна. І людина виживає якимось дивом. Хто це диво створює? Той, хто дає життя, той здатний його продовжити, так? А через 10 років, це було кінець 80-х, 90-х років, почалася перебудова так звана. Я вирішив, що маю великий капітал, на той час це було $100. І таку саму впевненість, я вирішив, що я вже готовий до пригод, що я можу відкрити свою фірму, працювати лікарем. Звісно, це вдалося, але зовсім не тоді, коли я очікував, вдячний всім людям. Вуличним бандюкам, які мене, так скажімо, виховували,
компаньйонам, які мені кидали на гроші. Тобто вони дбали про мене виключно, і я зараз такий, як я є. Довелося пройти поневіряння і всякі різні пригоди. Я написав про це книгу згодом. Ось ми плавно перейшли до вашої літературної діяльності. Коли ви розпочали писати? А я знаю, що це були вірші, правильно? Ну, це були вірші, але я ніколи не думав і не сприймав це серйозно. Ну, тобто, ну, писав собі і писав. Просто, ну, періодично робив це, вдало чи не вдало. Але згодом все ж таки, ну, потягнуло до цього. Може, накопилось багато цікавого. В Україні бути письменником може дозволити собі тільки людина, яка заробила гроші на іншому. Тому що інакше ти не письменник, а жебрак. Тому що інакше, якщо б ти не створив геніальний твір, він має сподобатися своїм видавцям, а видавці головне, щоб воно продавалося, ця книга. Тобто геніальна книга, не знаю, чи буде продаватися чи ні в Україні. Тобто є попит, є ринок. І на тому ринку ти маєш пристосовуватися. А якщо ти хочеш писати вільно, так, як ти хочеш, то ти маєш тоді розрахуватися сам. Коли вперше щось написали з розумінням того, що от я хочу видати книгу, я хочу, щоб моє творіння побачило світ, за яких обставин? Я написав багато книг про гомеопатію, звісно, про науково-популярних, а потім подумав, чому б нам не видати художню. І почав з розповідей. Перша книжка зветься «Пригоди лікаря-гомеопата». Тому що за ці роки, справді, пригод було багато. Вона біографічна? Вона біографічна, вона створена, там розповіді, новели. Кожна новела про якийсь випадок, який траплявся у лікаря з пацієнтом. Більше того, я, скажімо так, вдало чи не вдало, вивів ці новели нового героя – гомеопатичні ліки. Тому що в гомеопатії ліки дуже індивідуалізовані і, скажімо так, їх багато, і кожному пацієнту свої ліки призначаються. І я в кожній новелі пишу, що я призначив, і що потім сталося. Тому що ці ліки не просто від чогось, від болю, від дискомфорту, від іншого. Вони трошки змінюють у людини, вони на психологію впливають. Що спільного між літературою та медициною? Ну, по-перше, історія літератури, ви ж знаєте, скільки там письменників. Тобто кількість аж зашкалює. І якщо брати Чехова, він казав, в мене ж дві дружини. Одна література, інша медицина. Якщо набридає одна, йду до іншої. Не все дословно. Ну, жартівно. Але ж, знаєте, я думаю, що мистецтво, коли я вчився в медичному тоді інституті, зараз університет, вже підвищився статус, але нам завжди казали, що медицина – це є мистецтво. Але не казали, в чому ж суть. Казали, що так, медицина – мистецтво. Але я таки не збагнув, де воно є. На жаль, зараз медицина перетворилася на науку, досить жорстку, до лікування по протоколу. Я не критикую це, не кажу, що це погано. Але мистецтво розчинилося в тому. Ви знаєте, що таке протокол, так? Протокол лікування, і це добре, що він є, ми його не критикуємо. Але гомеопатія трошки інше. Там кожна людина має розглядатися індивідуально. Тобто людина і хвороба в поєднанні. Тому що хвороба, то може бути, діагноз може бути один і той самий, але ж люди різні. І при одному тому самому діагнозі всі люди хворіють трошки по-різному, погодьтесь. Ти не можеш лікувати людину, не знаючи її. Це дуже цікаво, тому що ну, в звичайній терапії, я знову-таки не критикую, а там, ну, от такий там, скажімо, Петренко, там Іван Петрович, так, от він, там стільки-то років, ну, добре. Там така-то хвороба, от є дослідження, от аналізи, так, от лікування. А я ніяк його не полікую, поки я не зрозумію, як він живе. Ким він мріяв бути, ким він став, чи задоволений він своїм життям. Ну і таке інше, тобто все про людину. А далі про його хвороби, як він ставиться до своєї хвороби. Принцип гомеопатії такий, що кожній людині ти маєш виписати індивідуальний препарат згідно цього комплексу тих симптомів, яка людина це.
Ми перейшли до характерника. Розкажіть трошки нашим глядачам, в чому ідея цього роману і який сюжет. Це фактично біографія вашого дідуся? Це фактично біографія дідуся, але вона відтворена в художній формі, тому що там просто писати, що сталося, це не цікаво. А мені роман писати було легко, тому що фактично збереглося багато документів. А життя дідуся – це голівудський сценарій. Мріяв вступити в Київ на архітектурний факультет, але єдиний поїзд, який рухався кудись, а мандрували вони на даху вагонів, він протягував до Одеси. В Одесі випадково в мебльованих кімнатах його напарник сказав, що всі розумні люди вступають до медичного інституту. І от таким чином він потрапив туди. Коли ректор сказав, що вибач, ти запізнився, екзамени закінчилися, то він сказав, а приїхав вже все-таки з села, а в моргкорпусі в Одесі на вулиці Пастера головна будівля медичного інституту, вона шикарна. Там такі сходи, мармурові сходи, розумієте, з першого по четвертий поверх. І він їх побачив. І він сказав ректору, я не можу піти. Я побачив ваші сходи. І, звісно, потрапив у революцію. І коли я питав в нього, що найстрашніше він бачив в житті, а він був в полоні, і втрапив в котел, такий звий київський котел, коли там 665 тисяч особового складу тільки в полоні опинилося. Це окрема історія. Бачив дуже багато. Але замість того він сказав, знаєш, найбільше мене вразило, найбільший страх був тоді, жах, коли спалювали книжки. І коли палали ці книжки в шкіряних політурах золотим тисненням, він зрозумів, що в світі щось не так. Що коїться страшне зло. Як і він не загинув в оточенні, тому що йому пощастило, його просто вибухова хвиля, але повітряна. Тобто він осколки його не вразили, а повітря, він втратив свідомість надовго і він замерз би. Його врятували свині. Свині десь вони були, і вони лягли поруч, і вони його зігріли. І він не замерз. І каже, перше, коли я прийшов до тями, я почув ворхання, і з того часу він ніколи не їв свинини. Показався перша тварина, яка свідчила, що я живий. І він прийшов, він організував власноруч шпиталь і був з пораненими, поки останній не пішов, не став на ноги, не пішов. А потім самотужки прийшов в Київ. Пройшов через всі там перешкоди, тому що була харизма, він вмів це робити, коротше кажучи. Він оперував без наркозу. Були часи такі. Це ж не Кашпировський з експериментами. Він бачив деякі діагнози без діагностики. За секунди вмів зрозуміти, що діяти. І він за часи, ми рахували так, що майже мільйон людей він прийняв за життя. Були дні, коли він приймав за день 200 осіб. Уявіть собі, що це таке. Тобто 2-3 хвилини на людину. Саме він вніс в гомеопатію, в медицину аристократизм. Хоча б це було важко, ніхто йому не допомагав, він працював всупереч системі, тобто в книзі я про це писав, як не дозволяли працювати, як позбавляли там, описували майно, багато чого робилося, але все ж таки він працював. І він вніс той аристократизм, він казав, що треба працювати шляхетно, треба будь-що виглядати чудово, одягатися, створювати умови не тільки для себе, тому що люди мають відчувати цю атмосферу, цю ауру. На жаль, у нас на сьогодні багато людей, я розумію, що таке гроші, що таке там ринна платня стала така непомірна, але все ж таки десь у льосі сидіти там в підвалинах, в якійсь коморці, як вам сказати? Всі хочуть заощадити гроші. Я кажу їм завжди, своїм колегам всім, на тому не варто заощадити. Ви маєте виглядати. На жаль, небагато людей в Україні, які розуміють, що за це все, щоб тут перебувати, треба трошки сплачувати. Але ж то є повага до себе. Правильно. Зараз медицина звелась до того, що є правильні ліки і все буде чудово. А дехто їх тобі дав там, аби дешевше. Ні, не все так просто.
має величезне значення, як ти зайшов. Кабінет має бути певного розміру, аура, як своя краса, своя затишність. Тоді налаштування йде на роботу. Багато хто заходить і каже, не тільки загаманець хапається, вистачить мені грошей заплатити за це, що я тут бачу, а іншим чином просто каже, мені сподобалось, ти красиво. Роман я писав близько 2 років, тому що в мене не вийшло швидше, тому що є робота лікарська, а ночі такі короткі чомусь. І треба було багато прочитати, тому що я не можу в контексті тої епохи, бо в романі є і початок 1775, це руйнування Січі того характерництва. Тобто мені треба було витворити і мову тих часів. Я без цього не можу, як же можна сучасно? Тобто треба було все це туди влізти, в той прошарок. І це не так просто. Я задоволений, що я там був. Але далі відбуваються дивні речі. Розумієте, що відбувається? Ти спочатку створюєш роман, цю книжку, а потім ця книга починає створювати тебе. Перша читачка була моя мама. І мама сказала, знаєш, це так ризиковано. Там багато чого про нашу родину, таке, що чи не варто це всім показувати. В мене є сумніви, тобто вона довгий час так, знаєте. А потім я її вмовив. Потім я її вмовив, сказав, мама, час прийшов. Бачиш, все змінилося, тих людей вже немає. І вона погодилася. Роман зроблено, сучасні романи робляться часто, тобто там постійно змінюється час подій. І все змішано. Є лінії сюжету, які постійно перетинаються, їх 4, їх багато. І має слідкувати за всіма. Тобто інтрига, вона абсолютно йде. Там є таємниця родини, яка розкривається в кінці роману. Тобто справжня історія. Просто в живих нікого не лишилося. Я взяв за себе таке нахабство її розкрити. Чи бувало таке, що, наприклад, натхнення зовсім не приходило в плані, можливо, якоїсь літературної кризи? От буває таке, пишеш, а потім? Буває. Це більше стосується віршів. Там, мабуть, не можна без натхнення. Роман – це трохи інше. Роман, там є порядок. Ти не можеш писати, що забагнеться. Ти маєш створювати, в тебе є план. Перше, чим написати, я по квартирі розклав на всю вітальню. В мене були папіри. От там я писав, куди, що, за чому піде, куди, де хтось з цим зустріне. Це так важко. А потім це себе звести. І ти не можеш сісти і писати про щось. Ти маєш писати той розділок, який запланований. Ви знову опередили моє наступне питання з приводу того, що має місце план в житті письменника. А терміни, сроки, чи ставите собі якісь відповідні? Дедлайн всередині має бути. Є час, коли книга має вийти. Якщо вона як дитинка, розумієте, вагітність від 280 до 320 днів. Якщо пізніше, не зовсім це гаразд. Отак і роман, він має вийти. Я собі сказав, пологи відбудуться 14 листопада. Все. Кожна людина має в собі багато «я». Так? Одне «я» відпочиває, друге «я» працює. А щоб написати, я знов-таки з акторського якогось, то треба прожити. Тобто, як ти пишеш, ти маєш все це відчути. І це не так просто. Бо іноді пишеш про складні речі. Біль, розпач. І ти входиш туди, і ти ж там. Бо інакше ти не пишеш, і ти не відчуєш це в собі. Ваше ставлення до критиків і критики? Ні, критика – це ж чудово, розумієте? Є шанс бути кращим. На щастя, прочитали мою книжку і люди, які фахові, які письменники, які розуміються набагато більше на таких речах. І вони мені роз'яснили деякі речі. Наприклад, дуже цікаво, в мене герої забагато п'ють чаю.
Я навіть не уявляв, що навіть таке може бути зауваження. Я трошки шляхетно подав. Треба було деякі речі треба було робити простіше і наблизити їх до правди в житті, спілкуються з суржиком чимось іншим. Я все ж таки волів більше літературно це зробити. Може й це. Сюжетні лінії, як би можна було по-іншому зробити. Знаєте, а як же інакше? Тому що не знаю, чи буду я писати «Характерник 2», чи щось інше. Зараз хочу написати п'єсу для українського театру, тому що виявилося українських п'єс взагалі сучасних. Ну, на жаль, не знаю, як це вийде. Ну, мені здається, щось нове треба робити в житті. Просто ті ж самі письменники, серйозні люди, мені сказали так. Треба відпочити. Після роману треба відпочити, пережити його, зрозуміти через інших людей, певний час прожити так зване післяромання. От. Ну, це нормально, я не знав, що так. І нічого не писати, тому що, ну, так, так. А потім берешся за нову роботу. Що ж, дякую вам за те, що знайшли час і можливість поспілкуватися з нашою студією. Було дійсно приємно і цікаво дізнатися багато чого з вашої біографії і з ваших знаменитих родичів. Дякую за інтерв'ю і до зустрічі. Навзаєм, хай вам щастить.